А ми продовжуємо. Добрий день. І знов у прямому етері телеканалу ОТР програма «Бугунь» сьогодні. І я маю зараз у студії дуже цікавого гостя, якого я ніколи не бачив, але чув про нього. Це полковник контррозвідки у запасі, пан Михайло Притула. Вітаю вас, пане Михайло. Доброго дня. Пане Михайло, ми тут поза кадром хвилинку поспілкувалися перед програмою, і ви сказали, що ви маєте особисті, не те що стосунки, а особисті рахунки до Російської держави. Ну, можна так сказати. У мене мій прадід, бабуся, вони були досить заможними людьми, і потім, коли почався колективізація, то мій прадід залишив дуже такий небезпечний камент у сільпо. Йому сказали: Іван Гаврилович... Залишив комент? Ну так, коментарі, як у нас зараз... Зараз це називається так, допис, коментар. Так, воно так, нам зараз може бути смішно, але тоді було... Він трошки пошуткував, йому сказали: Іван Гаврилович, мухи портрет Сталіна засиділи. Він каже: добре, до вечора Сталіна поміняємо. Ну, його арештували до вечора і через кілька тижнів розстріляли рішенням тройки. Перепрошую, ще... Да, це були його брат, йому брата, це було 37-й рік. Були дуже сурові часи. Якщо людина на історії України цікавиться, то вона може подивитись списки реабілітованих, і це просто жах, коли цілі села вимирали. Його брат прадіда йому поталанило, його арештували в 35-му році. Ось, моєму прадідусі пощастило, бо його заарештували в 36-му. Да. Тоді вигнання було не розповсюджено. Йому дали 3 роки всього-навсього. Чи невеликі терміни. Да. Так. А в 37-му почалося просто тотальне знищення нашого народу. Це було тотальні речі. Інший прадід, він був в Білому Русі, не прадід, а його брат. І за ним теж було. А яка область, він не сказав? Полтавська область. Це Полтавська область, це Городище. Гоголівські місця, так? Ні, до Гоголівських там далеко, це Сковороди. Сковороди. До речі, пане Михайло, знаєте, що мати Сковороди, йому 300 років цього року виповнилося. Його мати, вона походження кримсько-татарського. Не знав. Це в Вікіпедії, нарешті, в українській написали. Вона з роду Шангірєєв. Це шляхетний рід. Там, в ханстві там політичні процеси постійно йшли різні. І вони потрапили у вигнання. Вони отримали політичний притулок, як би зараз сказали, у Сечі. І там вони, згодом, він нащадок. Так, він нащадок. Я виріс на подвір'ї Сковороди, тобто мої бабуся, дідусь, діти ворогів народу. У них був такий статус, вони не могли вчителювати, не могли займатися по своїй. Навіть у селі? Навіть у селі. Заборонялось? Заборонялось. І врешті-решт, я виріс біля подвір'я Сковороди, тобто це для мене. Весь світ ловив мене і не спіймав. Це дуже круто. Це було круто, але це історія нашого народу, яка пов'язана з тим, що ті жахи, які відбулись на нашій території, це були дійсно жахливі речі. А що я думаю, що ви дуже розумієтесь на історії. Просто я так бачу, що ви цікавитесь. Трошки, так. Не трошечки. Що, якщо так всю історію України розглядати, що, на вашу думку, не те, що найстрашніша подія, а вирішальна негативна подія, яка в історії? Для нашої історії? Так. Як народу? Як держави, як народу. Певно, ті події, які відбулись в 1654 році. Це ті події, коли там приїхали з Москви посли і там зібрали, блогерів, тодішніх місцевих активістів, а потім сказали, що це була Переяславська рада, якої насправді, так би мовити, не було. І був акт возз'єднання.
і акту возз'єднання не було, але сам привід того, що вони зібрались, став причиною окупації цієї війни, яка триває вже більше 370 років. Тобто, на вашу думку, окупація України тривала більше ніж 300 років. 350. 350 років. 350 років. Це жахливі речі. Коли Україна стала, на вашу думку, остаточно незалежною державою? У січні 2022 року. Чому так? Тоді, коли ми почали приймати літаки з зброєю від Сполучених Штатів Америки, Великобританії, от тоді ми стали остаточно незалежними. Це той момент, ми якраз переживаємо цей історичний момент, коли ми остаточно відірвались від Російської Федерації. Стали частиною західного світу. Стали частиною західного світу. Оце тільки зараз ми можемо сказати, що це відбулося. Ми з вами просто переживаємо цей історичний момент. Дуже слушна думка. Я про це не думав в такому розрізі. Але тоді додаткове запитання. Прошу. Уточнюючи. Як ви ставитесь до людей, які зараз, я навіть не маю на увазі про російську просто це лайно. Але є люди, які кажуть, Америка не може нам диктувати. Це зовнішнє управління. Тобто це ми незалежна держава. Ми не можемо там бути підлеглими Заходу. Що це? Це просто незнання історії цих людей. Тому що дуже багато людей не знають, власне, історії України, не знають історії, як розвивалась наша територія. Вони, наприклад, не знають, є досить такі принципові речі, які треба знати, і які в нашій історії, в нашій школі не викладали. Це стосовно розвитку промисловості України. Ми можемо згадати там після громадянської війни, знову ж таки, громадянська війна, це по суті окупація України. Це була окупація. Окупація, да? Правда. 100 років тому. То на цій території військові дії припинились, тому що не було населення. Вибило більшу частку населення чоловічого. І потім Сталін поставив питання індустріалізації Радянського Союзу. От уявіть собі, порожня держава, в якій нема інженерів, зовсім нема. Голодомор. 21-го року. Знову таки, Сполучені Штати Америки допомагали Росії. Не пам'ятаємо про це. Ось дурні були. Багато допомагали, до речі. Технікою, виробництвами, заводами цілими, насправді. Подождіть, це не так все просто, насправді. Це не так все просто. Там досить така контроверсійна річ, тому що багато речей, які ми не знали. Щодо допомоги Америки Росії, то це голод 1891-92 року. Це 905 рік, 13-й, 21-й, і так далі. Тобто, коли Росія погано, до речі, вона завжди не соромиться до Америки звертатися. Ні, не збирає. Дайте, погодуйте мішку руського такого ніжного, лагідного. Нещасний, такий він. Але ті події, які відбувалися на кінці 20-х років і початку 30-х, це були досить такі драматичні події для нашої історії. Уявіть собі, 26-й рік. На території нинішньої Донецької, Луганської, Запорізької, Харківської і Дніпровської області мешкає всього-навсього 4,5 мільйони осіб. Це, власне, степ. А наскільки менше, ніж зараз? Втричі. Втричі менше, ніж зараз. І ця територія була обрана для проведення індустріалізації, серце індустріалізації Радянського Союзу. Чому ця територія? Там метал, вугілля. Метал, вугілля і, власне, все. Але це основне. І доступ до портів. І як починалася індустріалізація? В офіс Альберта Кана, це архітектор, який винайшов метод паралельного проєктування заводів, тобто люди малюють, там проводять креслення, а в цей час вже виготовлюються станки для цього заводу. І який проєктував і робив заводи Форда в Сполучених Штатах Америки. До нього прийшли
співробітники НКВС і запропонували контракт на будівництво Сталінградського тракторного заводу. Так це правда, що в усьому американці винні? Винні американці, самі гарно живуть і нас примушують. І справа в тому, що Донбас, він був спроєктований американцями в ті часи. А він, до речі, і до революції там було багато американців. Це ні, там були англічани, там був Джон Да, Юз. точно. А от в тому вигляді, в якому промисловість є зараз, він був спроєктований винятково офісом Моріса Кана у Москві. Він діяв під вивіскою інституту НІІ «Госпроєкстрой». І постачання всього промислового потенціалу, який зараз є на Донбасі, власне, воно йшло з Сполучених Штатів Америки. Там 32-й рік, наприклад, газета «Луганська правда», там, за 1,5 роки до закінчення реконструкції Луганського паровозобудівного заводу випустили перший паровоз важковик в лапках американського типу. Так, зрозуміло. От все це малювалось в Москві, давалось креслення, потім рабським трудом вони все робилось тут, і за це Радянський Союз розраховувався золотом. А щоб отримати золото, він відбирав хліб у людей і продавав на зовнішніх ринках. В результаті цього індустріалізація Радянського Союзу робилась за рахунок життів наших громадян. А крім того, знаєте, що було? Вони голос створювали штучний голос. Це штучний голос, він так і вийшов. І люди вимушені були здавати золото просто за копійки, ну не за реальну ціну, за їжу. І це золото вони акумулювали в Москві і розраховувалися Заходом, про що ви кажете, власне. Але є ще інший аспект. Я хочу, щоб ми його доторкнулися теж. А це ж була заміна населення. Заміна населення була прозведена. Ну, в Криму це просто зразок того, як як геноцид виглядало. Просто раз нікого немає і завезли замість цього цілого народу, завезли інших людей. І ми бачимо до чого це призвело. Але на Донбасі, певно, просто впродовж більш тривалого часу відбувалося приблизно таке саме. На Донбасі було наступним. Перше, ми бачимо, що там не було людей. Тому що там не були умови, які не досить придатні для життя. Ну і міст великих не було таких. Так не було. Там у Донецьку, тому місті, яке тоді було Сталін, а зараз Донецьк, тоді мешкало 64 тисячі осіб. Це невеличкий районний центр. Робоче поселення таке велике. Не було каналізації і водогону. Тобто це просто таке робітниче поселення, в якому сортири були на вулиці. З водою було важко. Тобто це не досить придатне для життя було місце взагалі. І ось там почали розвивати. І туди була кинута їжа. І люди для того, щоб вижити, вони вимушені були їхати на Донбас. Причому з рідних міст, як із Західної України. Досить. І, до речі, хтось від репресій їхав. Тобто, від репресій, тобто тікали туди на Донбас. В тому числі туди привозили людей із іншої території Росії. Російських зеків. Все, що які втікли, там, багато кого. Да, тобто це була досить така драматична ситуація, тому що там був рабський труд. Реально, люди працювали за їжу. Просто за їжу. При тому, що це ще й зараз там відбуваються аварії жахливі. А тоді, при тодішніх технологіях, це просто були смертники. А тоді розраховувалися людським життям. Воно не вартувало нічого. Це те, що народ несе Росія. Несе Росія. Все завжди так. Чому змінюються століття? Змінюються форми правління в Росії. Змінюється навіть, принаймні, назва політичного ладу. Назва політичного ладу, а суд залишається. Проклятий, клятий царизм. Потім там Радянський Союз. Потім, значить, зараз, я навіть не знаю, я називаю це Російський Рейх. Це мій термін, бо це дуже схожа форма. Там вождь, провідник не буду це називати. Фюрер і ось... Хайль Путін, да? Да, Хайль Путін. В принципі, там так все влаштовано. Насправді. Це ж не диктатура класична. Це диктатура, це коли нав'язано. А тут кумір. Просто кумир. Чому нічого не зміниться суттєво? Чому вони їх завжди тягне кудись? Тягне комусь зганьбити життя, вбити, захопити. Що це таке? Це психологія, це
Я не знаю, на вашу думку, ви людина досвідчена. Дивіться, комунізм ніде не прижився, як в Росії. Да? Тобто, наприклад, Північна Корея, але це за допомогою великої Росії. Тобто, навіть той варіант комунізму, який Китай, це зовсім трошки щось інше. От. А комунізм у тому вигляді, в якому він був пропагандований, тобто все відібрати і поділити поровну, це він прижився тільки в Радянському Союзі, тільки в Росії. Тому що певний патріархальний менталітет, філософія людей, яка очікує, що хтось прийде і зробить тобі добре. Не сам. Сам можна лежати на печі і очікувати, що хтось тобі щось зробить. А ось це взяти чуже, вбити іншого. Це звідки? Ну, історично так. Історично. Ну, інакше Це через кріпацтво багато. Ну, кріпацтво було і на наших територіях. Не так довго. Не так довго. І, може, не в таких формах. Не в таких формах, але воно ж все-таки було кріпацтво. І це не кріпацтво є проблемою в цьому випадку. Це було просто навіть кріпацтво, скажімо так, це наслідок цього менталітету, який був там. Тому що цей менталітет пов'язаний, може, треба шукати в історичних документах. Тобто, наприклад, останній підручник історії, по якому вчилася вся Російська імперія, це підручник Єлпатівського. Я в Києві бачив 3 екземпляри цього підручника. 2 в бібліотеці Вернадського і 1, я його перший раз побачив, десь гуляв. А що там особливо цікаво? Там дуже цікаві речі. Там описано, які речі не досить нам зрозумілі. Перше, звідки, тобто, наприклад, русські і великороси – це 2 різних племені. Взагалі 2 різних племені. Із Істокова до Мудар'ї, Подкарпатський край, тобто з цієї сторони Карпат. Я просто перейшов на російську мову, тому що підручник російською мовою. Зручніше. Так, зручніше, щоб не перекладати, а зацитувати практично. І там сказано, Подкарпатский край пришли племена ариев. Часть племени ариев, славяне, начали расселяться на север, северо-восток. Это Новгород-Псков. Ну, да. И там они змешивались с племенами финнов, которые не знали земледелия, занимались звероловством, рыболовством. И в процессе смешения они были не воинственны и смешивались. И вот в процессе смешения появилось новое племя, то есть совершенно другое племя, великороссы. Тобто, в той час офіційна точка зору, це підручник, він затверджений науковим комітетом Міністерства народного Вони просвіти. цього не соромилися. Ні, вони про це казали, що це інше плем'я, великороси. Давайте згадаємо. Саме плем'я. От знаєте, прізвисько Путіна, яке дали фанати, да, футбольні? Ну, А хто перший це прізвисько дав, знаєте? Ні? За 100 років до подій його дав Володимир Ілліч Ленін. Боже От мій. порівняйте, от не повірите. Да? Кого він так назвав? Ну, от давайте почитаємо. Вот фраза звучит таким чином. Никто не повинен в том, что он родился рабом. Но раб, отрицающий и приукрашивающий свое рабство, защита агрессии против Польши и Украины, и обосновывающий эту агрессию защитой национальных интересов великороссов, является достойным всяческого омерзения, презрения и порицания, холуй, ну, в слове холуй букви самі переставите, да? Вот, і хам. Серйозно він так написав? Так і написав. Це робота називається «О національній гордості великороссів». Це Не класика, до росіян. речі. Я просто погано вчився. Я скажу чесно, бо цю роботу всі, це обов'язково вже було її читати. Так? Її треба було конспектувати. Але великороси, які росіяни, де вони були, хто їх вигадав? Не було таких, нема таких. Є русські, є великороси, а росіяни? В них все дуже зручно влаштовано. Коли щось не те, ми росіяни. А коли треба бити в груди, то ми русські, з нами Бог там. А якщо щось не так, ми росіяни там, це не зрозуміло хто. І це єдина мова, де є різниця між росіянами і русскими. Ну, Ніде ж на немає Заході Russian. це Russian. Ну, а Russian, росіяни. Да? А от росіяни і русські – це різне. Вот кто такие россияне, ну, я не знаю, кто такие россияне.
Вот. Я знаю, кто такие великороссы. Это племя, которое образовалось из славян и финнов. А кто такие русские? Вот, русские – это вот славяне. Тобто ми можемо вважати русскими, да, справжніми русскими. Русські то є тільки в Україні, по суті. Так. От. А от великоросси – це там. А хто такі русські? А чому вони, якщо ми вже такі філософські теми, ну, ми глибоко копаємо з вами. Так, да. чому вони, от ось ця їхня тяга до всього великого, великороси, це від чого? Від території, від уявлення про себе, як про особливих якихось надлюдей. Що це таке? Ну, простіше ж нічого не робити і назвати себе великим, чи щось робити, і у тебе просто не буде часу на цю велич. Про Рабіновича, який там доктору каже, ось мій сусід каже, що він там такий сексуальний. Да, і ви так і ви кажіть. І ви кажіть, кажіть. Бачимо, що вся військова міць Росії, вона в малюнках. А давайте про військову перейдемо все ж таки до сьогодення. Давайте. А ось про військову таку, я не знаю, велич. Вони дуже пишаються там флот, армія. Ви, як колишніх контррозвідників не буває, ви все ж таки, я думаю, цікавитесь, слідкуєте, що насправді уявляє собою російська військова машина зараз? Ну, російська армія, вона краще за все характеризується, на мій погляд, єдиним російським авіаносцем адмірал Кузнєцов, який Росія вкрала в Україні. От, вони виневели його туди, потім він дуже чадить димом. А він все ж таки залишається на боці України. Він знищив вже стільки винищувачів. Він стільки винищувачів, він стільки грошей на себе взяв російських. І врешті-решт вони на цей авіаносець, вони кинули кран, який його роздавив палубу зльотно-посадочну. Тобто це флагман російського флоту. Да? От що таке російська армія? Тобто ракети, які залишились там, вони залишились від українського Південмашу. Системи управління для їх ракет робились у Харкові і на Хартроні. Ну і що там залишилось? Ну, щось залишилось. Як вони булаву випробували, ми все бачимо. І залишилось там рештки Радянського Союзу. Винищувача вони нового зробити не можуть. Єдине, що вони добре зробили, це передали Китаю Су-27. І тепер у Китаї дуже багато літаків Су-27, які можуть спокійно, врешті-решт, взяти під контроль території, історичні території Китаю собі. Ну, якось без поваги ви ставитесь до війська фюрера. Нема поваги, чесно. Яке просто в будь-яку мить може зруйнувати все на своєму шляху. Ну що ж воно може зруйнувати? Але це не точно. Це не точно. А ви чули останню промову Путіна на прес-конференції з Віктором Орбаном? Ні. Я сподіваюся, що вона... Я не настільки наївна людина, щоб на це розраховувати всерйоз, але це вчора було. Ні, не почув. А давайте я вас так... Да, прошу, якщо можна. Так, пригощу. Ведь в доктринальных документах самой Украины написано, что они собираются вернуть Крым, в том числе военным путем. Не то, что они говорят на публику, а в документах написано. Представим себе, что Украина является членом НАТО. И напичкана оружием, стоят современные ударные системы, так же, как в Польше и в Румынии. Кто помешает? И начинает операции в Крыму. Сейчас не говорю даже про Донбасс. Это суверенная российская территория. Вопрос для нас в этом смысле закрыт. Представим, что Украина страна НАТО и начинает эти военные операции. Нам что, воевать с блоком НАТО? Ну, кто-нибудь об этом хоть что-нибудь подумал? Похоже, что нет. Коментуйте, будь ласка. Путін дуже погано знає історію. Він вважає, що він її пише. Він вважає, що він пише ту історію, яку Путін не читач, Путін письменник. Ну, знову ж таки, повернемось до того самого підручника Єлпатівського. Там написано про те, як писалась російська історія.
Мене дуже зацікавило, я знайду це. Знайдіть, будь ласка, він вже є в інтернеті, в доступі, ви можете знайти його, потримати в руках у Вернадського. І найголовніше, там написано, що перший історичний підручник писав Лермонтов, не Лермонтов, Ломоносов, і він ставився до історії як до літератури. Вона має бути красивою. І от Путін зараз продовжує цю справу, він пише, намагається написати красиву історію. Але історія насправді не дуже красива. У мене є дуже цікавий історичний документ. Атлас СРСР, Радянського Союзу, видання січень 1941 року. Тобто війна. Перед війною. Перед війною. А, там за півроку до війни. Так. Да. Угу. І там є такий розділ населення СРСР. В Криму не жили українці, в Криму не жили росіяни. В Криму жили татари, кримські татари. Це територія, яка, в якій живе це наша етнічне батьківщина, населення. про що Це ваша казати? батьківщина. Ми автохтонне Ви там населення. живете, Ми автохтонне сформувалися населення. Українцям не дуже зручно там жити, тому що не той клімат. Ну, як кримцям не дуже зручно в Галичині, наприклад, жити, Так, чи там не абсолютно, Чернігівщина. да. Це природньо. Це природно. Тому що вона передбачає, ця земля передбачає певний народ. Так Бог створив, так Аллах створив. А росіян там теж не жило, тобто взагалі немає. Ну, на жаль, жило, але... Дуже мало. Там кількість. Історично ніколи не жило. Я доповідаю вам, що лише 6% писемної історії Криму, тобто описаної в джерелах писемно, 6%. Це в Криму були росіяни. Продовжуйте. Да, хай будуть. Да. Є. Ну, це після Є, наприклад, окупації, така цікава Катерини людина. II. Вони приїжджали з Москви. Наприклад, приїхав був московський гуляка, композитор Василій Калінніков. І він по дорозі з Москви в Крим, в Ялту на ПМЖ. Він в Харкові зупинився на певний час, і він там зустрічався з кобзарями, з багатьма. Після того, як він доїхав до Ялти, він в Криму написав баладу Беліна. І мелодія балади Беліна, вона зараз є гімном Росії. Тобто це теж було написано в Криму, це ваше. Тобто, стоп. Гімн сучасний. Сучасний, так. Це Тобто балада це Беліна. теж вкрадено. Вкрадено. Да, на жаль, Це якась це. маліна просто. Але повернемось до фюрера. Путін сказав, що він повторює ту помилку, яку зробив Сталін перед своєю смертю. У 52-му році Сталін зажадав від Турції, щоб Турція віддала Радянському Союзу як переможцю у Другій світовій війні, хоча ця перемога Пірова, Босфор і Дарданели. Абсолютно підтверджую, бо мій двоюрідний дідусь якраз у складі Червоної армії готувався до продовження війни, до нападу до Туреччини з такою самою метою, і лише американське бомбардування Хіросіми і Нагасакі зупинило Сталіна. Це було 52-й рік. Я ж підкреслю. А вони декілька разів намагалися. Це вже було 52-й рік. І, А я про 46-й. 45-й навіть про весну. Це раніше. І Радянський Союз ставив на міжнародному рівні питання забрати у Турції Босфор і Дарданели. Я не знав про це. І це спонукало Турцію вступити першою в НАТО, в Альянс. Скільки добрих справ зробив Радянський Союз. Да, Радянський Союз. Турція негайно стала членом НАТО. І після того, як Сталін помер, це було рівно через рік, чи це совпадіння, не думаю. Він був дуже критикований радянською елітою того часу, що такі дії Сталіна привели до того, що Радянський Союз отримав біля себе країну НАТО. Путін зараз повторює цю ж саму історію, і Україну він штовхає всіми силами Україну в НАТО. Слово. Ось новина просто. Байден схвалив розширення військ США в Європі. Тобто НАТО все ближче і ближче. А за фактом озброєння НАТО вже в Україні. НАТО де юре не в НАТО, Україна де юре не в НАТО, але ж зрозуміло, з ким ми. Я не знаю, треба нам бути в НАТО чи ні. Це краще було. Але можна існувати як Ізраїль, наприклад. Да, можна існувати як Ізраїль. Можна таке сказати НАТО плюс. Сполучені Штати Америки, Україна, Ізраїль, Великобританія, НАТО плюс, воно буде досить нормально для України, для захисту України на сьогоднішній день. Це позитивно.
начебто і не в НАТО, і в НАТО. Да? Тобто, от така ситуація. Але Путін зараз повторює ту саму помилку з точки зору лідерів Москви. Він цими силами штовхає Україну в НАТО. Дякуємо за це. Слухайте, а вам, пане Михайле, не здалося вам, що він заляканий просто, Путін, і розгублений? Ну, те, що він заляканий, розгублений, це правда. Рівно там майже 2 тижні тому я тут був. Такий бадьорий був. Да, бадьорий був бодрячком, і мене тут питав Осман в цій же студії, чи можна прорахувати дії Путіна. Я сказав, його можна прорахувати дії Путіна. Він каже, ви знаєте, що він буде робити? Я кажу, знаю, що буду робити. Нічого. Ні, він буде робити те, що він робить зараз. Він вискочив, сказав, тримайте мене семеро. Да, тримайте мене семеро, я психічний. Ну, це російська поведінка, сугубо. І йому тут же сказали, куди все це треба засунути, досить дипломатично, по дипломатичним каналам. Дали недипломатичну відповідь. І тепер йому треба було, це повторюю ефір, скажімо, 2 тижні тому, пояснити свою дурну поведінку перед російськими елітами. Так. Перед тими людьми, які прийдуть його арештовувати. Хто прийде його? Його ж охорона. Та ви думаєте? Та буде так, Та побачите. вони такі самі ж такі ж Йому, боєгузи. він для того, щоб пояснити свою поведінку, що він буде робити? Він буде робити досить цікаву річ. Він буде робити все, щоб його зупинили свої. Тобто сказали, Владимир Владимирович, не треба воювати з Україною. І зараз цей процес відбувається на наших Тобто моє очах. передбачення відпрацювалося. Ну, я просто якщо ви кажете таке, то так. Да, так і було. І на сьогоднішній день він відпрацьовує цю лінію. Дивіться, там суперечка з Лавровим. Лавров, а що ти смягчив так тон? Хорошо, Владимир Владимирович, не буду. Там інтелігенція виступає. Да. А інтелігенція на це шоу. Да. Да. Це шоу. Это Погоджусь, шоу. абсолютно погоджусь. Я не могу, вот я готовый, вот я такой вот вперед. А покличте інтелігенцію сюди. Да. А от інтелігенція говорить, що не треба воювати з Україною. А колись інтелігенція, інша, може, частина підписувала листа, що треба атакувати. Путін, наше все. А зараз, інша частина, але каже, ні, не треба, вже не треба. Мир. Мир, дружба. Сейчас братания будет еще, да? Ні, будут без мила лезть. А ви думаєте, давайте, якщо ви так спеціалізуєтесь на прогнозуванні, повангуйте трохи. Що вони робитимуть далі? Якщо не були вторгнення. Вангувати не буду. Є статистика, є історія, є історичні давайте притулувати. аналогії. Давайте притулувати, да? Для того, щоб Росія утримувала ті території, які в неї є, в неї зараз є. Ви українські території маєте на увазі, чи їхні? Їхні. Хай вони ще свої утримують. У них є багато, вони створили навколо себе багато зон конфлікту, сірих зон. Можемо перерахувати. Фінляндія. Це давній конфлікт, але фіни нічого не забули. Ніхто нічого не забув. А японців згадаємо. Давайте по колу. Да? Фінляндія, Східна Прусія, Кёнігсберг, нині Калінінградська область, Придністров'я, Молдавія, Крим, Україна, Донбас, Україна, Таганрог, Україна, Кубань трошечки. Далі Північний Кавказ, Дагестан. Це все зони конфлікту. А далі йде Китай, у якого північні території були анексовані ще Радянським Союзом. І ще Російською імперією. А далі Японія. І ніхто нічого не забув. Може, роблять вигляд, що забули, наприклад, китайці. Хоча ні, хоча вони не дуже китайці ні. Мене вчили в військовому училищі досить простим речам. У Китаї є 3 тактики. Якщо у нас є тактика наступу і тактика оборони, то у Китаї є 3-я, крім наступу і оборони – просочування. Сили військові просочуються через лінію фронту, збираються в ударний кулак і б'ють тил ворога. Це офіційна тактика Китаю. 17-й з'їзд Комуністичної партії Китаю прийняв рішення про мирну експансію заселення територій.
Все відбувається згідно рішень так і Піднебесної. Демографічний тиск Китаю на Сибір Ну, він шалений. 150 разів вищий. Там 1,5 людини на квадратний кілометр, там 156. Тобто напруження є. І воно просто через річку. Через тобто річку, тут великі міста, там якісь там, і тут Хабаровськ такий, а напроти нього такі, ну я не знаю, там такі будівлі, там просто фантастика. Там не просто будівлі. А людей стільки, там мільйони. Там ще цікавіше є. Там до Хабаровська спрямовані китайські шосе, кілька. Угу. Вони закінчуються рівно на кордоні. На кордоні. Вони вже побудовані, по ним ніхто не їздить. Але шосе вже є. А все готово. І китайці вже знаходяться на території... Тобто вони на що чекають? На послаблення Росії? На те, що Росія кудись там в'яжеться і отримує, на що заслуговує, і все? І все, да. Тобто там китайці, вони вже гірки вирощують між шахтами ракет. Тобто будь готовий, завжди готовий, це не про радянських піонерів, а про китайців. Ні, Китай вже все готовий. І це їхні території, вони їх вже освоюють, вони вже заселюють. І у них все вийде, певен. І ось, що буде далі? Росія, вона не може зберегтися в тому вигляді, в якому вона є. А в якому вона має шанс? Чи взагалі має вона шанс історичний надалі? Залишиться в будь-якому вигляді хоча б? Дуже малоймовірно. Якщо казати про демографічну статистику, то Росія на сьогоднішній день втрачає щорічно більше 1 мільйона слов'ян. Тобто це найкрупніша кавказька держава стає? Це стає найкрупніша держава, і на території має жити той, хто її заселює, хто може заселити. Чи може заселити Росія зберегти свою державу? Ні. Колись в Криму, це не так давно було, всього-навсього 12 років тому, в Євпаторії ще до війни, я в одній ресторані на березі моря сидів росіянин, він вживав міцний алкогольний напій, і дуже бідкався, що говорить, а де наша земля? Говорить, нас, русских, осталось в Росії 9 областей. А він порахував, так? Да, дуже багата людина, розумна людина, до речі. В неї там розум-то є. Мільйонер, це багата людина була. Він відпочивав, він бідкався. Я сів з ним, ми з ним спілкувалися, і мені його було дійсно жаль. Ви дуже цікаву тему підняли. Я хочу ось про що, від чого відштовхнутися. Нещодавно, буквально днями, мені прислали там інформацію, скажімо так, з Кубані, де йде на тему війни, потенційної великої війни з Україною, є дві абсолютно різних думки в суспільстві. Ті люди, які є нащадками українців, яких звуть там кубанські казаки, в них так звуть, але вони етнічні, вони українці. Там прізвище українське, може чуть трохи змінено, вони розмовляють українською мовою, розмовляють трохи змінено, але все ж таки, вони категорично проти. Категорично проти. Може, вони відкрито це не висловлюють публічно. Там не можна казати публічно, тому що зрозуміло. це буде але там, до речі, перше слово «кацап» я почув, коли мені 15 років було, ми бджол купували з дідусем моїм, ми приїхали туди. До речі, бджоли там карпатські були. Тобто це теж каже про те, звідки ці люди приїхали. І в них ми купували бджол, і ці люди... на прізвище Єрмолинка вони казали, тобто Єрмоленка українці, ми Єрмолинки, але вони українські, там трошки інший український суржик, трошки звісно, суржик такий, так. І вони казали тоді, це ми, а це кацапи. Вони так називали тих, хто приїхав туди жити з Росії. І там зараз просто ці кацапи, яких вони так називають, це просто назва така місцева. Вони кажуть, що кацапи, ми підемо воювати, а ці кажуть, ні. І я думаю, чому українська держава не може зайнятися дуже простою річчю. А давайте зробимо так, щоб кожен день пояснювати мешканцям Кубані, Кавказу, Татарстану, Бурятії, Якутії, що вони не росіяни. Ми маємо готувати розвал Росії. Абсолютно з вами згоден. Більш того, я не розумію, чому Україна ще не видає українські паспорти мешканцям Кубані.
До речі, теж цікавий. І чи, наприклад, мешканцям Челябинської області. Ну, Там тобто дуже ви багато про спрощення надання громадянства людям, які не брали участь в діях проти України, які мають чисту біографію, і які хочуть Мають переїхати і коріння, стати так. українські. Чому ні? Ну також саме кримці, до речі. До речі, кримці ще залишилися в Узбекистані. Кримці є в Туреччині, є в Румунії. Ну це ж все завдяки. Через те, що були репресії постійні, і люди вимушені були виїжджати просто через море в різні кінці. А Узбекистан, зрозуміло чому. Ну, я сподіваюся, що врешті-решт в Україну зберуться українці і татари, тому що так сталося, що... Кримці, точніше. Кримці, так, кримці. Та, хоча б Не знаю, якась кількість. Як це, чи можна правильно буде називатись татарами, да? Тому що кримці це... Правильніші кримці. Кримці, да? Так. Бо татари, росіяни так називали навіть азербайджанців до 18-го року минулого століття. Вони татарами називали всіх бусурман, як вони називали, мусульман, які тюркомовні. Тюркомовних дуже багато, не лише мусульман, навіть якути тюркомовні. Але мусульмани тюркомовні, це в них були татари. Азербайджанці були кавказькі татари чи бакінські. Тут типу кримські живуть, тут такі-сякі. А, до речі, первинна назва тих татар, які на Волзі живуть, там їх булгари ж назва. Це ж не татари, булгари. Булгари, так. Булгари. І азербайджанці, вони ж повернули собі назву після революції, так автохтонно. Да. Під час, до речі, короткого терміну, коли там була Азербайджанська республіка, яку потім в крові втопили. А так само кримці, це ж народ кримці. У всіх договорах це кримці, кримська мова, кримці. Тобто ця назва, вона прив'язана до місцевості, до Криму. В чому було їхнє завдання російське? Вибачте, так довго. Це відірвати і все змішати з Ордою. Тобто ми туди прийшли, колись прийшли, там, на конях прискакали, а до того там росіяни жили чи нікого не було. Розумієте? Ні, певний клімат, певна земля, вона дає можливість жити певному народу. Тому що тим людям, яким це комфортно. Ми виросли там, ми знаємо, що там росте. Всі сорти винограду. Я там не можу жити. Слухайте, але навіть росіяни розуміли, що кримці і українці ближче один до одного. І коли вони нас депортували звідти під час геноциду 44 року, вони зрозуміли, що там вони не можуть навіть обробляти землю. І що робити? Кримські татар вони повертати не хотіли. Тобто це було рішення Сталіна, і потім ніхто не хотів, хоча всіх інших повернули. Вони з декількох регіонів України туди привезли людей, які приблизно знали, що з цією землею робити. Приблизно хоча б. Бо самі вони взагалі не знали нічого. Зараз взагалі це проблема велика, тому що вони знищили цю землю, вони знову її підняли з солончаки без води, і вони вичерпали ту прісну. Та їм байдуже. Це ж не про свою землю. Вони ж ставляться до неї, як не до своєї землі. Ну, я думаю, що кримські татари знають. Кримці знають, що робити. Ми знаємо. Ну, тоді треба поміняти назву каналу. Перший кримський канал, це буде правильно. Ну, знаєте, це ми заручники певним чином. Була така ідея, коли ми повернулися до Криму. Була ідея така, вона звучала, щоб перейменувати. Кримська мова, кримтілі, кримський народ, кримськотатарський народ. Але, знаєте, завжди здавалося, що це не на часі. А зараз ми вже у всіх міжнародних документах ми як кримін-татар. Але потім ми вирішили. Може це і добре, тому що на старих картах, там де Московія, там написано вона вся Тартарія. Це Тартарія, що не Європа. Тобто це можна сказати, що це теж земля. Тобто ми можемо так сказати, як же ви нас так називаєте? Повертайте нашу батьківщину. До Уралу. Чи платіть. Це було б добре. Але вони заплатять. Я колись рахував, навіть шкода, власне, тому ж Криму це порядка 500-600 мільярдів доларів. Яка нанесена просто цією окупацією. Це суто математичні розрахунки. Це не стосується морального, шкоди моральної. Чисто вартість землі, чисто вартість нерухомості.
Тобто абсолютно спокійні. А потім ще буде додамо туди вартість відновлення землі Реновації. Північного Криму, яку вони знищують у першу чергу зараз. Нам з вами належить багато дуже працювати над відновленням Криму і над відновленням Донбасу, до речі, теж. Знаєте, що мене тут дуже мені дратує в цьому випадку? Звісно, все буде так, як ви сказали, але, на жаль, ось ця легенда про рабів, вона, якщо чесно сказати, це брехня. Бо, знаєте, є таке прислів'я, росіяни завжди були вільним народом, але іноді їх брали в рабство. Але вони і там не працювали. Тому розраховувати доведеться лише на себе. Да. Нам розраховувати лише на себе. Ну, ми бачимо, що, слава Богу, вільний світ, він допомагає Україні. І це стосується, перш за все, країн, в яких не було свого царя. Сполучені Штати Америки, Ізраїль. Тобто це ті, які і Великобританія. Перший Майдан був, до речі, в Великобританії 800 років тому. Так, так. Тому там конституційна монархія, яка... Вона знає своє місце. Да, вона королева знає. В цій системі. Там, здається, по-моєму, у неї тільки одне право у королеви. Відрубати голову прем'єр-міністру чи щось таке. Але вони не користуються. І ми, на жаль, втратили дуже гарну можливість назвати Кропивницький не Кропивницьким, а Єлисаветградом на честь англійської королеви, яка нам допомагає зараз. До речі, це ж вона. Їй 100 років, здається, вже. Чи скоро буде, чи вже 100 років? Не скажу ні. Боже, бережи королеву. God save Queen. Це правда. А чому, до речі, ось чому саме Британія зараз? Ну, вона так тихо поводилася досить довго. І я навіть думав, що ще там пару кроків і від неї там відокремиться Шотландія, взагалі залишиться Англія, може, з Уельсом, там і все. І нічого. Зараз ми просто Great Britain, Great Again. Отак, опа! А чому? Чому так? Ну, певно, там Гаррі Поттер постарався. Ні, може це з Україною пов'язано? Певно, пов'язано з Україною, але давайте задаємо. Може і з Кримом пов'язано. Давайте задаємо 14-15 рік. Російські літаки, Ту-95, бомбардувальники, вилітають в район Великобританії, це точка пуску ракет, і погрожують всій Європі, тому що це точка, яка однакова для пуску крилатих ракет майже по всій Європі. І погрожують Великій Британії, і там такі зухвалі відеокадри. А потім убивство в Британії. Убивство в Британії. І я не вірю в те, що корона, що Велика Британія це не запам'ятала. Угу. Тобто це така неповага була з боку Росії. Помста – це блюдо, яке подають холодне. І як баранину в Англії. Тобто це досить спокійний, виважений крок, підготовлений крок. Тобто ці ракети, які Великобританія нам прислала, їх треба було виготовити. Їх треба було сконструювати спеціально, які вони призначені для того, щоб уражати саме російські танки. Тобто ці НЛО – це чисто для російських танків. І якось попустіло Путіна, да? Він якось заспокоївся трохи. Ні, ну там анекдот уже хоче. Ну дайте хоч один танк, щоб ми випробували. Я сподіваюся, що хай вони там займаються своєю справою, а наша справа розвивати свою територію, свою землю. Якщо ми зараз, в цей історичний період, ми відірвались, врешті-решт, від цього монстра, у нас є унікальна можливість розвивати свою землю, розвивати свій народ. Я певен, що кримці зможуть зробити з Криму те, що не зробив Радянський Союз. Там буде квітуча земля. Дякую вам. Це правда. Бо ми любимо. Це буде та квітуча земля, яка буде не командно-адміністративною економікою зроблена, а дбайливими руками. Слухайте, ми попри всі ці роки, коли на нас не звертали уваги, а це все в найкращому випадку, а в гіршому це ще й присували, бо Крим був вже відданий Росії. Практично, там же еліта проросла. Так все відбулося зразу. Але ми, попри все, ви бачили, що там все хороше було, те, що кримці робили. Так, все руками кримців. Я сподіваюся, що все це у нас попереду.
Так, знаєте, І Україна буде знову їздити до кримців вже ну, це літом безперечно. відпочивати. Я просто хочу трохи більш конкретно щодо Криму, України взагалі. Ось до вас був Володимир Балух, а я його теж попросив за 3 хвилини, так само я вас прошу, помріяти трохи. Яка вона, Україна майбутнього? Україна майбутнього – це у нас зараз певний період часу, коли ми маємо відстояти свою незалежність. Яку ми її отримали щойно, на вашу щойно думку. отримали. І зараз ми можемо вже мріяти про те, щоб робити це не тільки сільськогосподарчою, а й потужною індустріальною державою. Що стосується Криму, то це Крим без російських баз однозначно. Це Крим, в якому буде не лише курортна зона, але й досить потужний аграрний сектор, який дозволить... Крим не лише курорт, це просто фігня якась. Да, це фігня. Це потужний аграрний сектор, тому що ця земля, яка вона досить на півдні знаходиться, вона дозволяє там робити Там можна велику... робити все. З водою там можна вирощувати майже все. Вода піде Так. в Крим, і там буде і аграрний сектор, хай це будуть, наприклад, якщо це зимові, взимку, то це буде великий сектор оранжерей, парників. Як в Ізраїлі, ну трохи і по-іншому, да. але в принципі це Дуже приклад схоже. дуже гарний. Там пустеля, то теж була. Ну, Там а тут теж була степ. пустеля. Там так само є вітри, які додасть можливість робити вітроенергетику, вітряки так, стояти, так. і сонячні електростанції. Тобто це територія, яка буде постачати продукти харчування і робити, власне, гарний Територія екопромисловості. екопромисловості. Тобто це буде досить гарно і досить корисно як для України, так і для кримців. Класно. Дякую вам за такий прогноз. Ну, дивіться, пан Михайло Притула, ми знаємо вже, що його прогнози, все відбулося так, як він сказав. Дякую, що прийшли, взяли участь в нашій програмі. Не перемикайтеся, бо буквально за декілька хвилин ми продовжимо мовлення, але без мене я вам кажу до побачення, тобто до завтра, і закликаю вас підтримувати АТР через платформу Patreon і розповсюджуйте наше відео. В нас, як ви бачите, цікаві гості, цікаві інтерв'ю. В нас немає якихось дурниць, зайвих розваг тощо. Ми серйозні люди і в нас серйозні глядачі. Я дуже дякую вам, що ви нас дивитеся і підтримуєте.